Наталія Іванівна, доброго дня. Доброго дня. А розкажіть, будь ласка, які зміни відбулись в службі зайнятості, пов'язані з реєстрацією внутрішньопереміщених осіб? З початком воєнних дій на території нашої країни багато наших співвітчизників втратили роботу, вимушені були залишити свої домівки навіть без самих необхідних документів, без трудових книжок, без вчасного розірвання трудових відносин. Тому для таких осіб передбачена реєстрація безробітних без звичайних вимог. В такий складний час президентом був підписаний закон 2220, який передбачає спрощену процедуру реєстрацію внутрішньопереміщених осіб. Вони подають особисто заяву до центру зайнятості, яка передбачає порядок розірвання трудових відносин в односторонньому порядку. Тобто особи подають до центру зайнятості заяву, в якій зазначається дата, яка є наступною після заяви розірвання договору, на ім'я директора підприємства, де вони працювали, із зазначенням статті. Тобто це є одностороннім розірванням трудових відносин. Центр зайнятості, в свою чергу, повідомляє будь-якими засобами зв'язку керівника, повідомляє пенсійний фонд, повідомляє територіальний орган податкової інспекції про факт звільнення. Після цього особа може зареєструватися як безробітна, отримати відповідно до чинного законодавства допомогу по безробіттю та також, звісно, допомогу по сприянню в працевлаштуванні. Тому за більш детальну інформацію щодо реєстрації як безробітних, питань сприяння працевлаштування, ви можете звернутися до Подільського центру зайнятості. Наталія Іванівна, дякую вам за такі роз'яснення. Воно дуже було корисним для наших внутрішньопереміщених осіб. Вам бажаю всього найкращого та найголовніше – це мирного неба. Дякую, навзаєм.